приходиш і кажеш, у мене є право на освіту, ну дайте мені його, будь ласка. Втікали з пар, хто на майданах, хто просто. Хіба можна приміняти свободу за шматку баси? Пам'ятаю, чізбургери, там гамбургери, вони коштували менше, а потім їхня ціна збільшилась. Оп! Привіт! Це Богдан Кутєпов з Громадського. Разом з «Уклон» до Дня Незалежності України ми вирішили провести незвичайний експеримент. Люди, які погодилися взяти в ньому участь, ще не знають, що на них очікує. Вони сідають в салон цього автомобіля як звичайні пасажири, але насправді він нашпигований прихованими камерами. Ми поговоримо про найважливіші події, які сталися впродовж 30 років незалежності. Доброго дня. Добрий день. Ви Іван, так? Так. Ага. Ви не проти музики малий? Не проти. І краще за все, щоб ми були без масок, адже нас знімають камери. Добре. Я вам не запропоную відсунути сильно, тому що там ззаді звукорежисер лежить. Не проблема. Може, ви мені розкажете? Розкажу. А давайте ми, може... А ми перериваємо наш музичний випуск сенсаційною новиною. Прийнято незалежність України. 24 серпня Верховна Рада України підписала акт про проголошення незалежності. Його підтримала абсолютна більшість депутатів. Це є експеримент такі у нас сьогодні. Радіо новини. Бажано прокоментувати новини, які ви будете чути зараз. Добре. Я не усвідомлювала, наскільки погано було нам жити в Радянському Союзі. І що нас очікує надалі, я просто жила. Не віриться, що це відбулося за такого складу Верховної Ради, як це було тоді. А, ну, почали щось цінувати, потрібно зрозуміти, як воно без нього. У мене нема такого порівняння, тому що підозрюю, що тут були і гості старші за мене, і їм є що порівнювати. Я іноді чую такі речі, як... Тоді було краще. От, ага. При Радянському Союзі. Ковбаса по 2,20, так? Ковбаса по стабільність, все... Та ні, люди, ви що? Хіба можна приміняти свободу за шматку баси? Після 24 годин безперервної роботи Верховна Рада України прийняла і ввела в дію Конституцію України. За проголосувало 315 народних депутатів. Розумієш, що це був прям такий супертиск з боку Кучми. Він дуже хотів, щоб ця Конституція була прийнята. І, в принципі, багато людей хотіли. І просто не всі могли домовитися. І вона була такою дуже компромісною. Ну, я знаю, що її ухвалили в червні. У нас там державний вихідний. Не до кінця знаю весь наш основний закон, так? Mm-hmm. Ми якимось знаємо там положення, які нас стосуються особисто інколи. Ну, ми забуваємо про те, що ми можемо тут щось у цієї держави теж просити. Коли говориш з певними нашими державними органами, це впливає. Ну, тобто ти приходиш і кажеш, у мене є право на освіту, ну дайте мені його, будь ласка. Працювали в Міністерстві освіти і науки, тому там, коли писали відповіді різним редакціям, то потрібно, можливо, в різних місцях посилатися. Але важливо, так, що у нас такий закон є основний, що... А, звісно, аби він ще виконувався. От я проти того законодавчого свавілля, яке є в нашій державі. Дуже часто у нас підзаконні акти і закони можуть суперечити або навпаки давати можливість трактувати Конституцію якось по-іншому. А потім вже в нас є Конституційний суд, який в залежності від того, як дме вітер політичний, може змінювати теж і трактувати Конституцію як завгодно. Жорстоке вбивство Георгія Гонгадзе. Обезголовлене тіло українського журналіста Георгія Гонгадзе було знайдено 2 листопада 2000 року. Не дивлячись на те, що візуально опізнати тіло було неможливо, колеги впізнали його за браслетом, який знайшли на тілі, а також перснем та талісманом, який звичайно носив Георгій. Нагадаємо, Гонгадзе різко критикував владу, зокрема політику та дії чинного президента України Леоніда Кучми. В свою чергу президент України заперечує свою причетність до вбивства. Страшенно судна історія, і мені було б приємно побачити якихось наших екс-президентів, якщо їх так можна називати, на лавах підсудних. Жахливо, що у нас людей просто так вбивали, і владі нічого за це не було, нічого нормально не розслідувалося. Так це, по суті, досі
не закрита справа. Це, наприклад, якісь такі громкі історії, але я впевнений, що є якісь і мілкі речі, які там на рівні міст відбуваються, або навіть на рівні районів, які просто, може, навіть медіа... Не такі медійні, так. Да. Ця справа вам видається важливою в історії України? Ну, максимально важливою. Завдяки таким людям, які, не шкодуючи себе, свої сім'ї, наражаючи на небезпеку, так, вони йдуть і виборюють для нас ту ж саму незалежність. Георгій Гонгадзе, або будь-який інший журналіст тоді чи зараз, чи в майбутньому, хоче щось до мене донести, він повинен мати на це право. Гринджули. Це ж ми послали на Євробачення. На Майдан. Вночі кандидат у президенти Віктор Ющенко закликав українців вийти на Майдан Незалежності у Києві, щоб захистити своє право на чесні вибори. Після цього до охорони адміністрації президента долучили спецназівців. Вдень Ющенко виступив на Майдані і закликав до всенародного опору. За кілька годин на Майдані зібралося близько 100 000 осіб. Мені було 6, і це, мабуть, мій перший якийсь яскравий спогад. Власна керівниця, вона там була, постійно звідти приносила якісь прапорці. Я вже був в Києві, я вже навчався на першому курсі. Я пам'ятаю, як ми втікали з пар, хто на Майдан, а хто просто. У мене батьки брали участь, вони їздили на Майдан, відповідно. Як нація, в один кулак була зібрана. Холод, дощ, сніг, грязюка. Але якось все це так було світло. Як ото кажуть, знаєте, в окопах не хворіють. Кожних 10 років виходимо на Майдан, робимо революцію, встановлюємо якусь справедливість. І нас вистачає тільки на цю революцію, а далі ми сидимо, склавши руки, і чекаємо, коли хтось прийде і все порішає, і зробить так, що буде добре. Рекордне падіння валюти. Сьогодні курс гривні на Міжбанку закінчив торги на історичному рівні – 9 гривень 20 копійок за долар. Ще у жовтні ця цифра встановила 5 гривень. Я відношуся до цих церкви свідків долара по 5 і навіть по 8. Пам'ятаю, чізбургери, там гамбургери, вони коштували менше, а потім їхня ціна збільшилась. Ми тоді почали подорожувати, вперше виїхали за кордон. Для мене це була Угорщина, тобто для мене це була абсолютно якась феєрія. І потім з кожним роком нам було все важче і важче обслуговувати ці поїздки. Це був період, коли, на жаль, не витримала моя компанія, де я працювала. Дуже добре запам'ятала цю кризу. Буквально на останніх секундах виплатили наш валютний кредит. Беркут напав та жорстоко побив кайками учасників Євромайдану. Більшість з них є студентами. Близько 30 осіб через травми потрапили до лікарні. Ще стільки ж затримали. Молодь протестує проти рішення уряду Миколи Азарова зупинити підготовку до угоди про асоціацію з Євросоюзом. Ну, я був безпосереднім учасником цих подій. Тоді Янукович поїхав в Вільнюс, здається, і там прямо, ну, таке було відчуття, що тільки там прийняв рішення, що не буде ніякої асоціації, і він її не підпише, і всі все кинули і приїхали на Майдан в цей день. Перша серйозна в українській історії пережита мною особисто подія. Я вчилася в ліцеї, вже казала, він від Банкової до метрів хай 500 буде. От, і нас директорка змусила ходити в ліцей попри це. Ми сидимо на уроках, горять шини. Ці події також, як певно, там сформували мою думку, що я хочу там працювати в державній службі і змінювати в країні. Цікаво. Ті речі, в яких я розуміюся. Громадянське суспільство в нас народилося. Вони настільки свідомі. Я не була в їхнім, от їм 22-23. Такої свідомості в мене не було тоді. От. Я дуже пишаюсь, що... Це змінюється. Дійсно, змінюється. Да. Зумовуючи, 30 років незалежності, це... Мені дуже не подобається, коли говорять, що це 30 років незалежності. 30 років відновлення незалежності. Все ж таки треба розуміти, що ця незалежність нам не подарована, вона не спустилася з небес. Ми, як українці, як нація, боролися за неї дуже давно і проливали постійно кров на цій землі і на сусідніх.
І я сподіваюся, що все буде тільки краще. І у нас, і у наших братів. Зі святом. Вас теж. Зі святом. Вас також. Вітаю вас з Днем Незалежності. Дякую, нас знаємо. Дякую вам з Днем Незалежності. Дякую вам, вас також. Вітаю вас від імені громадського і уклону з Днем Незалежності. Дякую. Покажися йому, бо він так тоді виглянув, там йому важко виглянув. Він покаже. Привіт. Лягай. Привіт.